Доброго дня. Від початку війни навколо нашого села точилися бої. І снаряд один впав недалеко від нашого дому, але, дякуючи Богу, я вивезла своїх за день дітей з дому на захід України, де ми й перебували півроку. Приїхавши, добре, нам дуже повезло. Наш будинок вистояв, але наробило трохи шкоди, повідривало вагонку, впала трохи стеля по кімнатам. Роблю косметичний ремонт, наскільки мені вистачає фінансів. Сама я медичний працівник, маю 3 неповнолітніх дітей. Діти тяжко пережили цю всю ситуацію, не спали по ночам, почали хворіти. Допомоги ні від кого я не отримувала, ні від ЮНІСЕФа, ні від Червоного Хреста. Потрібна наразі фінансова більш підтримка, тому що основна маса коштів йде на комунальні послуги. От, і на аптеку, звісно, памперси і всяке таке. Отримую я лише при народженні дитини 860 гривень і, як багатодітна мама, 200. Найбільше боюся повторення сценарію 24 лютого 22-го року. Боюсь за майбутнє своїх дітей. Світ має почути нас, як мам, сестер, дружин, наших мужніх чоловіків, військовослужбовців, які тримаються. Будемо триматися, будемо триматись, доки наша країна не стане вільною. І чекатимемо допомоги та підтримки усього цивілізованого світу.